На пленарному засіданні 6-ї сесії Закарпатської обласної ради депутати розглянули понад 50 питань. Засідання розпочали виконанням державного гімну, а також вшануванням хвилиною мовчання полеглих на війні. Ми зараз повинні зобов'язані робити одну головну справу. Справу таку, щоб 1 вересня наші діти пішли до школи. Разом з тими дітьми, які сьогодні сплять в класах, де учаться наші діти. Тобто нам треба знайти їм житло і можливість нашим українцям, які втікають від війни, дати достойні умови до проживання, щоб вони могли вийти з шкіл, садочків, спортивних залів, і щоб ми повноцінно і наших закарпатських дітей, і дітей наших гостів, які вимушено з нами зараз живуть, наших співгромадян, яких ми зобов'язані підтримувати, могли піти в школу. Усі колишні професійно-технічні училища взяті на власність облради. Це питання вирішили за 3 місяці. Будівлі планують реконструювати та надати прихисток вимушеним переселенцям. Для цього залучать міжнародні організації, які нададуть фінансову допомогу. Ми подали проекти до ПРООНа, ми подали проекти до ЮЛІДА, ми подали проекти нашим чеським партнерам і вже виділено загалом 25+6 – 31 мільйон корон. Ми також подамо проекти Єврокомісії в рамках співпраці з Європейською комісією, як то це ЕОЕТИСА, Європейська територіальна об'єднання ТИСА, розраховуємо отримати і там донорські кошти. Насправді сьогодні по грошам чехи, які підтвердили 31 мільйон корон, який буде направлено на ремонт гуртожитків і будівель, які належать Закарпатській обласній раді, в першу чергу, тому що ми є Закарпатська обласна рада, всі приміщення будуть заселені наші внутрішньо переміщені особи на коротку і середньостроковий термін перебування. Також Закарпаття може стати центром для реабілітації військових, де наші захисники зможуть оздоровитися. Насправді ми лікуємо багато зараз військових, які отримали травми на війні, і працюємо над тим, щоб ми створили потужну реабілітаційну базу для всієї держави. І госпіталь інвалідів війни, і інші заклади, такі як Довжанський заклад, який ми закрили, так і інші заклади, і рішення по майну зараз прийнято для того, щоб могли швидко це модернізувати і приключати на реабілітацію наших військових. На пленарному засіданні ухвалили нові кадрові рішення. Голова бюджетної комісії облради Іван Чубирко та голова майнової комісії Віктор Русин склали повноваження. Очолила постійну комісію з питань бюджету депутат від фракції «Слуга народу» Наталія Штефуца. Начальником комунальної установи управління спільною власністю територіальних громад обрали Антона Громового. Також облрада розірвала контракт з Олегом Коцюбою, директором КП «Міжнародний аеропорт Ужгород». У нас і функціонує аеропорт, який належить Закарпатській обласній раді. І без погодження ні з обласною радою, ні з військовою адміністрацією, ні з обласною адміністрацією, керівник виготовляє проєкт на реконструкцію аеровокзалу вартістю 260 мільйонів. Платить за його експертизу якусь невелику частину. Невелику частину сплачує за проєкт або взагалі не сплачує. Ми навіть не маємо інформації, тому що він нам її просто не подав. Розумієте? Проводить тендер на 262 мільйони. Виграє компанія, і ми це дізнаємося з платформи «Прозоро». Анонсували будівництво сміттєпереробного заводу в селі Яноші. Цей завод буде обслуговувати 200 тисяч населення Берегівщини. Сьогодні всі документи, дозвола, все виготовлено, кошти є на рахунках ЕОТЦ ТИСА. І я думаю, що з 1 червня ми почнемо успішно реалізовувати цей проект, тому що насправді від його успіху ми можемо просити подальшому кошти реалізації будівництва інших сміттєпереробних заводів. Також на засіданні прийняли рішення звернутися до Закарпатської ОВА та територіальних громад з листом. Пропонують демонтувати всі радянські пам'ятники.